Було таких нюансів, де я не погоджувався в Мейсон Інтертеймент. Ну, я постійно не погоджувався. Я був завжди проти того, щоб використовувати там якісь більші кошти, там в якісь пафоси і так далі. І тому я сказав: ну, люди, ви в не в таку політику граєте, мені то не подобається. Ви давайте розвивайтеся якимсь своїм чином і так далі. Хочете, можете викупити в мене частку мою, хочете, я десь там чи подам. Вони сказали: ну, давай, давай, от ми тобі пропонуємо там. Почали, скільки там вкладено по тому році, там, тобто, виходило десь там, я не знаю, $3000, щось такого плану. От ми готові тобі то дати. Ну, я кажу: люди, ну ви самі розумієте, що 6 років життя страчено, зв'язків, роботи, кропіткої і так далі. І я не погодився. Не кажуть: добре, пропонуємо тобі третій особі продавати. Я, звичайно, до свого друга позвонив в Америку, він сказав: я завтра приїжджаю ввечері, і запропонував велику досить суму таку, де я оголосив їх її на зборах на другий день. Вони порахували ту суму, хто готовий був викупити в мене ту долю. Тобто вони запропонували $200,000. Вони моментально порахували, на калькулятор кинули, і тобто і кажуть: ну, то 5 202 000. Ми не готові таке тобі заплатити. А я й не готовий був вам продавати. Просто я другу задзвонив і сказав: от і зробили там збори, що типу офіційно, все, ми не готові тобі платити, ми готові таке. На другий день збираються збори про зменшення статутного фонду, що означає, тобто фірма банкрот, тому щоб ніхто з боку не міг викупити. Все дуже просто. Ну от, я взагалі нічого не збирався ні продавати, ні не виходити ніколи. Мені комфортно було, я жив тим життям, все мені було добре. Технічно, юридично вони мене, звичайно, закрили таким чином, що після зборів я поїхав там, наприклад, ну там поїхав там, скажімо, по своїх справах, і мені дзвонять: Лесик, ну ти знаєш, ти їдеш там додому, туди-сюди, там зараз юрист прийде, напевно, ти будеш звільнятися туди-сюди. Я кажу: що значить звільнятися? Через 3-4 дні я приїду, ми поговоримо собі. Ну, ти вже звільнений. Тобто, такий хід думок. Я їду до Львова, до мене приходить юрист з Mason Entertainment, де вже в трудовій книжці, не писавши я заяви, нічого подібного, звільнили мене, тобто, з групи Дзідзю, як гітариста, як вокаліста, як бек-вокаліста, як на основі чого, поняття немає. Я кажу: ну, люди, давайте через 2-3 дні розберемося, я приїду, будемо говорити. Ага, вони зрозуміли, що помилку зробили, тобто вони звільняють всю групу через 2-3 дні. Звільняють всю групу, потім же ж, через буквально 2-3 дні, їх забирають назад, тільки не забирають мене. Ну, тобто технічно вони відкинули мене. Ну, але відкинули як артиста, то добре. А як власника? А як власника тут вже почали нюанси бути. Почали бути нюанси, і ну, все-таки весь репертуар, написаний Дзідзю до цього, ну не до сьогоднішнього, а там, скажімо, тиждень, 10 днів назад, до Птахоподібної, він належить абсолютно 50/50 Міші і мені. У мене є підтверджуючі документи, оригінали, абсолютно. Тобто 50% йому, 50% мені. То, що репертуар. На рахунок торгової марки, так, воно теж 50% моїх і 50% його. Але так, як вони почали закручувати так, що ми нібито дали в Mason Entertainment, так, як складає статутний фонд. Ну, тут я не юрист і почав, звичайно, звертатись до юристів, щоб проконсультуватися.